автомобіль для військових передали школярі під час останнього дзвоника. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній очолив панахиду пам'яті Героя Небесної Сотні Назарія Войтовича, освятив офіс благодійної організації та відвідав дітей з ДЦП. Олександр Дворецький, який розміновував деокуповані Київщину, Харківщину та Херсонщину, навчав, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. Ключі від автомобіля дружини військовослужбовців, діти яких навчаються у ліцеї, передають волонтеру Володимиру Голоднюку. Автомобіль поїде в Куп'янськ, 105-ту бригаду. І, власне, це нас попросили земляки наші, які служать в цій 105-й бригаді, попросили цей автомобіль. Нашим штабом завезено більше 30 автомобілів спочатку повномасштабного вторгнення. Цього разу ми веземо знов 3 автомобілі, антидронну рушницю, яка коштує 15 тисяч євро. Іванна Павленчак – дружина військового, який служить у бригаді, куди передадуть авто. Мій чоловік з майже з перших днів на фронті, дуже важлива підтримка, ось така і матеріальна, і духовна для наших захисників. Ми постійно долучаємося до різних актів збору, допомоги. Робили ярмарки, робили випічку, робили браслети, малюнки, були різні між собою класами, бігали челенджі, діти робили, яких також збирали кошти. І дуже чекаємо наших батьків, братів, чоловіків з перемогою і чим пошвидше. Долучилися до збору грошей на автомобіль для військових першокласники ліцею Артем Федак та Ельдар Бельдій. Розповідають, де взяли гроші. Ми граємося, бігаємо. Це був кінець уроків. І тут ми бачимо 15 гривень. Ми всіх запитали, ви закупили гроші чи ні? Всі сказали ні. І ми вирішили ці гроші здати на ЗСУ. На придбання автомобіля для ЗСУ зібрали понад 5 тисяч євро, розповідає директорка ліцею Оксана Богатюк. Ми ще його наповнимо, надзвичайно багато є дитячих малюнків з побажанням воїнам, медикаменти, продукти харчування, ми будемо випікати солодкі випічки, тобто все, що потрібно, там на передовій. Автомобіль для ЗСУ – не єдиний благодійний проєкт, який реалізовують у ліцеї з педагогами, школярами та батьками, каже Оксана Богатюк. У нас вже є другий проєкт, бо ми вважаємо, що на Бахмутському напрямі потрібні ударні дрони. І зараз ми розпочали оце в травні збір на дрона, а він коштує 4600 євро. Ми маємо тільки половину, але надіємося до кінця червня дрон, наш дрон також полетить в Збройні Сили України. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній очолив панахиду пам'яті Героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. Її відправили біля пам'ятної дошки на фасаді кооперативного коледжу в Тернополі, де навчався Назарій. Ти це воскресіння, життя і упокоєння, спочили крапів твоїх, преснопам'ятного раба Божого Назарія та Героя Небесної Сотні, та всіх воїнів, життя своє віддали за волю України. Та усіх невинно вбитих та закатованих у цій війні в Україні. Після панахиди митрополит освятив автомобілі для військових. Боєць ЗСУ Михайло з позивним «Цадік» розповів, що тут є 7 авто. Ці автомобілі збирали кошти дуже багато людей, вся Україна. І поза межами України також люди спонсоруються. Будуть вони їхати на схід. Далі священнослужителі відкрили та освятили офіс громадської організації «Елеос» у приміщенні кооперативного коледжу. Її очолюватиме протоієрей Православної церкви України Андрій Гаджала. За його словами, запрошують до організації волонтерів. Зараз ми працюємо на напрямок війни. Допомога нашим воїнам, бо зараз це є основа. Але в програмі має бути допомога престарілим, допомога бідним, годування бідних на вулиці. Будуть проводитися різні акції благодійні. Далі митрополит Київський і всієї України відвідав обласний навчально-реабілітаційний центр для дітей з ДЦП. 19-річна Софія – учениця цього закладу, розповідає її бабуся Галина Ковальчук. Це особлива школа, і те, що він відвідав нашу школу, це для нас велике задоволення, щастя.
Також Епіфаній подарував закладу ікону Святої Сім'ї. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У Західноукраїнському університеті обиратимуть ректора. На цю посаду претендують троє кандидатів. Вони представили свої програми на зустрічі із працівниками та студентами. Оксана Десятнюк – проректорка з науково-педагогічної роботи. Їй 52 роки. Виборча програма базується на таких основних постулатах. Це збереження усіх здобутків трудового колективу університету, це їх примноження і основне попередження тих викликів, які є сьогодні в Україні. Ірина Іващук, директорка Інституту міжнародних відносин, 49 років. Для мене найважливіше зберегти цінності, які задекларовані в програмі. Наступне – це демократичний розвиток університету, це утвердження університету в глобальному просторі, надання якісної освіти, збереження студентоцентризму. Тарас Маршалок, професор кафедри фінансів, 40 років. Основним меседжем і основною ціллю моєї передвиборчої програми є те, щоб ми повернули демократію, свободу і вільнодумство до цього університету, якого, на жаль, останнім часом в ньому трохи бракує. Всі претенденти підписали меморандум про забезпечення демократичного та чесного процесу голосування. За них віддати свої голоси можуть 920 делегатів від працівників університету та студентів, розповідає голова організаційного комітету з проведення виборів ректора Руслан Бруханський. Наукових, науково-педагогічних працівників визначено на рівні 690 осіб, розроблені пропорції. І, відповідно, за підрахунками по квотах здобувачів освіти не менше 15% та інших працівників, які не є науковими, науково-педагогічними і педагогічними, до 10%, визначено присутність 139 здобувачів освіти та 91 іншого працівника. Загальна чисельність делегатів складає 920 осіб. Руслан Бруханський каже, вибори відбудуться 6 червня в актовому залі університету. Вони триватимуть з 9 до 15 години. А на випадок тривоги передбачене резервне місце для голосування. Залежно від ситуації, ми будемо мати декілька сценаріїв розвитку подій. Одне з них буде передбачати перехід в укриття з продовженням виборів. Другий – опечатування залу і так далі. За механізмом проведення процедури виборів спостерігає наглядова рада університету. Ми не вбачаємо жодних на даний момент ніяких порушень і сподіваємося, що ніяких порушень не буде. Те, що стосується кандидатів, вони всім відомі, вони є працівниками трудового колективу, тому ніяких тайн або таких розкрить, які там відбуваються традиційно на якихось виборах, я не думаю, що вони будуть. За словами голови наглядової ради Західноукраїнського університету Анатолія Гулея, на виборах переможе той претендент, який набере більше 50% голосів. У випадку, якщо ніхто не набере потрібної кількості голосів, відбудеться другий тур. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. України жестовою мовою виконують учні Тернопільської спеціальної школи обласної ради. Останній дзвоник тут пролунав для 132 учнів з порушеннями слуху та мовлення, каже заступниця директора школи Ольга Мацейків. Наші діти мають потребу і мають право, так як і усі діти, на любов, на увагу, на повагу до її гідності, право бути почутими, право на прийняття їх неповторності, індивідуальності. Ольга Мацейків розповіла, школа 12-річна. Цього року діти вчилися очно та дистанційно. Влад Була закінчив 4-й клас. Було все цікаво. Ми ходили на двір, гралися, багато чого робили. Я буду влітку відпочивати, плавати, мамі допомагати. Анастасія Смакус перейшла до 12-го класу. Каже, планує стати філологом. Гарний від Артура історія. Учениця Карина Василевська виконала пісню жестовою мовою. Також для дітей влаштували розважальне шоу за участю аніматорів.
Батьки учнів підготували благодійний ярмарок. Ярмарка проводиться вже не вперше. Її метою є вперше – це зібрати кошти для підтримки нашої армії, оскільки саме завдяки нашим солдатам було можливе сьогоднішнє шкільне свято, спокійна ніч, яка дала можливість підготувати дітей. Людмила Подькалець, Андрій Бодак, Суспільне, новини, Тернопіль. Присадьорну відпустив. Пішов на кольник, 3-4 секунди, вона спрацьовує, коли ти її кинув, після того, як кинув. Плюс-мінус, у тебе є завжди 3 секунди, щоб втікти. Оці типи гранат, нові, які зараз дуже багато їх в зоні ведення бойових дій, і я не виключаю, що їх ніхто сюди не притащить. В них зовсім другий тип підривача. Начальник відділу гуманітарного розмінування Олександр Дворецький показує різні види вибухівки та боєприпасів. Він розміновував деокуповані території Київської, Харківської, Херсонської областей. Був керівником групи з Тернопільщини. Під час заходу він розповідав, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. Каже, небезпечними можуть бути й уламки ракет. Відголоски цієї війни, яка йде в нас зараз на сході, на півдні нашої держави, вони, на жаль, і торкаються і західних областей, це враховуючи, як і прильоти ракет, як прильоти шахідів, так і не виключено, що деякі типи боєприпасів можуть попадати сюди на нашу територію в силу тих чи інших причин. І безпосередньо для населення, як мінімум, потрібно знати їхні види типи і яку небезпеку вони несуть, і які дії повинні бути нашого населення, якщо вони виявили вибухонебезпечний предмет. Захід відбувся у кімнаті мінної безпеки Музею пожежно-рятувальної служби області. Про це розповів координатор Центру готовності цивільних Тернопіль Максим Черкашин. За його словами, на тренінг зареєструвалися 15 учасників, серед них Олена Черничук. До 24 лютого проживала в Києві, тому мені дуже цікаво було сьогодні прийти, ознайомитися взагалі, які є міни, які є боєприпаси, як з ними поводитися. Щоб взяти участь у тренінгу, потрібно зробити благодійний внесок на ЗСУ. Ми проводимо опитування тернополян, які найбільш їм цікаві тренінги. З іншого боку, нам потрібно знаходити під ці теми кваліфікованих якісних тренерів. Ми запрошуємо всіх долучитися до нашої групи в Телеграмі, в Фейсбуці, тобто просто пошуку Центру готовності цивільних Тернопіль, ви побачите в нас інформацію. Ми завчасно анонсуємо, можна зареєструватися і відвідати наші освітні заходи. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Українська повстанська армія на Тернопільщині. Виставковий зал з такою назвою відкрили сьогодні у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Частина експозиції – це нещодавно віднайдені документи та речі, які були заховані у бідонах, каже історик Володимир Пукач. Він один із тих, хто описував їх. Каже, більшість документів зараз на реставрації у Львові, тут же представлені ті, які збереглися найкраще. У 2021 і 2022 році на Бережанщині були знайдені унікальні 5 бідонів, які містять в собі власне оригінальні документи збройного підпілля УНУПА початку 1950-х років. Тобто це насправді унікальні матеріали, які раніше не були доступні дослідникам. Раніше невідомі малюнки підпільного художника УПА Ніла Хасевича – це пішов маленький в повстанчі загони, червоно-чорний тризуб з написом «Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї» та портрет Степана Бандери в кольорі. У залі є й особисті речі повстанців – це набої, плащ-палатки та те, що упівці використовували в побуті. Є радіоприймач, знайдений у п'ятому бідоні. Він ламповий, працював виключно на батареях, але ці батареї треба було мати. Уявіть собі хлопці, які по півроку чи по скільки часу знаходились в Криївках, в лісах, вони не мали де взяти батареї. В експозиції також макети криївок. Їх для музею виготовив Іларіон Пилипець. Одна з них зроблена за схемою оригінальної криївки на Бережанщині, в якій переховувався референт Служби безпеки проводу ОУН генерал Микола Арсенич і зв'язкова Романа Шухевича. Збудована була в 45-46 роках. Будівництво тривало понад півтора року. Через те, що копалася вона вручну, якимись підручними засобами, і відповідно всю землю з пустот треба було виносити відрами або мішками чи торбами якимось на певну відстань, щоб не залишати слідів. Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Ви
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.